Списки оголошення. Кандидати відомі. Минулими вихідними в Києві відбули з'їзди політичних партій. Там, окрім програми подальших дій, оприлюднювали й тих, хто, ймовірно, після парламентських виборів 26 жовтня стане народним депутатом України. Наша знімальна група побувала на столичних з'їздах і бачила, як усе відбувалось. Недільний ранок, заповнений мистецький арсенал, що у Києві. Тут засновники нової політичної сили «Народний фронт» Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов презентують свою програму та оголошують прізвища кандидатів в народні депутати. Перед стартом роботи – гімн і молитва за мир, спокій в Україні. Вступне слово бере спікер парламенту Турчинов. Ми не можемо зволікати і тому кожну годину зобов'язані використати для посилення української армії, добровольчих батальйонів, для створення системи захисту України, для відродження нашої економіки. Саме це сьогодні має бути головним завданням для української влади. Саме це є головним завданням всіх патріотів України. Саме це є нашим пріоритетом. Пріоритетом Народного фронту. Перший номер в партійному списку Народного фронту Арсеній Яценюк каже, економічні і соціальні реформи, підписання угоди про асоціацію з ЄС, безвізовий режим – все це реальність для українців. Проте для кардинальних змін потрібна більшість в парламенті. Адже тільки справжні народні депутати працюватимуть на благо виборців. Саме тому нам потрібна така більшість. Саме тому ми зібрались в Народний фронт. Фронт, який захистить Україну від зовнішньої агресії і зовнішнього агресора, ким є Росія і персонально російський президент Путін. Фронт, який захистить Україну від тієї корупції, яку не вдалося за 6 місяців зламати. І наше завдання – це нова судова система, нова прокуратура і нова правоохоронна система. Далі лідери зачитують першу десятку партійного списку. Олександр Турчинов своїм другим місцем поступається відомій журналістці Тетяні Чорновол. Я хочу запропонувати свій другий номер людині, яка надихає Україну своїм героїзмом, своєю незламністю. Справжньому патріоту України Тетяні Чорновол. Чорновол зізнається, це для неї сюрприз. Я про це не знала. Працювати в інтересах України – це повинна бути головна мотивація. Насправді, дуже часто люди думають про власні амбіції, навіть, якщо, навіть не про якісь корупційні, наприклад, інтереси, а от просто власні амбіції. В нинішніх умовах це неприспустимо. Треба завжди приймати рішення, питаючи себе, чи в інтересах цієї країни. Після Яценюка, Чорновол та Турчинова четвертим в списку йде комендант Майдану Андрій Парубій. Далі – комбат Андрій Тетерук. За ним – міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Сьома – громадська активістка Вікторія Сюмар. Після неї – політик В'ячеслав Кириленко. Номер 8 у списку – освітній реформатор Лілія Гриневич. І першу десятку закриває командир батальйону «Дніпро-1» Юрій Береза. Серед кандидатів нардепи є й чимало представників Тернопільського краю. Кажуть, команда зібралась сильна та надійна, а тому в перемозі не сумніваються. Ця команда, яка сьогодні йде єдиним фронтом, битися, боротися за Україну. Я цій команді вже практично 10 років, я знаю можливості цієї команди. Дійсно, сьогодні в Народному фронті зібралися найкращі фахівці, як у військовій справі, так само і в економічних питаннях. І я вірю, що сьогодні Україна має унікальний шанс змінити ситуацію на краще. Що ж до кандидатів-мажоритарників, то серед них також є цікаві прізвища. До прикладу, в новому амплуа себе спробує символ революції козак Михайло Гаврилюк. Ще на вибори піде історик Володимир В'ятович.